почуємо дуже багато цікавих думок, як соціальні мережі будуть впливати на українську політику, на політику загалом на теренах колишнього Радянського Союзу, а також, я думаю, на те, як соціальні мережі вплинуть на наступні вибори. Чи які заходи планують? Так, буде розважальна певна частина, неформальна, де ми підемо грати в боулінг. Наступного дня нас чекає квест з тим, щоб гості міста дізнались більше про Тернопіль. Також, я думаю, дуже багато гостей дізнаються і про, скажімо так, тернопільську політику в соціальних мережах. На сьогодні тут має бути, сподіваємося, що нас відвідує мер, голова обласної ради, депутати обласної ради. Скажи, будь ласка, хто на скільки днів буде працювати? Два дні. Завтра, сьогодні і завтра. Сьогодні більш така урочиста частина, завтра, відповідно, така більш неформальна пізнавання, називаємо це так. Перше в Тернополі, не перше? Звичайно, не перше. Це другий захід, Twitter Event 2. Тому ми з радістю, скажімо так, піднімаємо наш захід на новий рівень. Кажуть, що Twitter це не питає. Неправда. Неправда. За останньою статистикою, кожної секунди в світі реєструється 11 користувачів Твіттеру, 7 Фейсбуку і 4 Google+. Кожної секунди. Ти не більше досягнути Твіттеріану? Ну, я вважаю, що це проєкт Elect.ua. Це Твіттер-спільнота контролювала хід виборів в Україні. Це було перше зроблено на теренах колишнього Радянського Союзу, і в принципі кожна подія, яка відбувалася на дільницях перед виборчих, вона передавалась в Твіттер. Якщо там відбувалось порушення, ми писали так зване гіперпосилання, у нас воно називається хештег, який називається «Elect.sos», то відбувається щось надзвичайне. Тому я вважаю, що контроль за виборами – це те, що ми можемо робити, вже точно. А зараз, сьогодні ми будемо обговорювати те, що ми можемо зробити ще в першому.